родинний затишок або гучна вечірка. Переважна більшість містян вже визначились, де зустрінуть Новий рік. Відповідно, підприємці міста подали на розгляд виконкому прохання продовжити роботу кафе, ресторанів та нічних клубів в ніч з 31 грудня на 1 січня до 6 ранку. В ніч на 31 грудня 2015 року на 1 січня 2016 року до 6 години. Господарюючим суб'єктам таких закладів попередньо погодити продовження режиму роботи з міським відділом поліції. Це рішення було погоджено, відтак містяни гулятимуть до ранку. Також розглянули члени Рівненського міськвиконкому і питання щодо продовження роботи сільськогосподарського ярмарку, що на вулиці Шевченка. Сільгосппродукції та продуктів її переробки від вітчизняних виробників на вулиці Шевченка, від вулиці Сайдачної до вулиці Пересопенської, терміном на 3 місяці. Таке рішення вже надавалося на протязі півроку, терміном теж на 3 місяці. Тому до вашої уваги пропонується проєкт, в якому перелічені всі відповідні вимоги до організації цього ярмарку. Разом з продовженням терміну роботи члени виконкому наголосили на необхідності дотримання санітарних норм на цій території та зауважили, що ярмарок тимчасовий, а відповідно, аби продавці не встановлювали там постійних торгівельних точок. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.